Салют, піпл! З вами Human і, як завжди, ковточок смачної та корисної інформації для вас. Так, це воно. Сьогодні в нас, друзі, крута халява від Epic Games Store, а також ми з вами подивимося на українську ММО-шутер, глянемо на плани Sony та її консоль PS4, розбавимо трошки ігрову індустрію залізом, трішечки інформації про Steam Deck та нового оперативника у веселці. Тож го дивитися, і я створив. Цього разу в Epic Games Store почалась роздача одного лоту, проте в ньому аж 3 гри. Ціла серія від BioShock. Отримати BioShock The Collection ви можете до наступного четверга до 6 години вечора. У BioShock The Collection зібрано 3 гри. Це BioShock Remaster, де ви зможете ознайомитися із подводним містом під назвою Захоплення. Це являється притулком для найбільших розумів суспільства, але які перетворилися на антиутопічний кошмар, створений намаганням однієї людини. Друга гра – це BioShock 2 Remaster. Ви вже побачите знову підводний світ захоплення, але очима суб'єкта Дельта, тобто страшного прототипу великого тата, який намагається врятувати свою зниклу сестричку. Ну і гарна яскрава BioShock Infinite The Complete Edition, де головний герой, потрапивши в борги не до тих людей, тобто приватний детектив Букер Девід, повинен взятися за нездійсненну задачу – відправитися в літаюче місто над хмарами і врятувати жінку на ім'я Елізабет. Тож не тупіть та долучайтеся. Може щось з цього застрімити, як гадаєте? Хоча ви в мене сталкер просили, але я поки почну, то вже й турецька Пасха буде. Тож, якщо вам дуже хочеться побігати по зоні вже зараз, то завітайте до аномального притулку. Це якісний україномовний ютубер, який подає крутяцьку інформацію про сталкер, метро та інші постапокаліптичні всесвіти. Тож, якщо вам подобається постапокаліпсис або руїни Кремля, долучайтеся та не зволікайте. Адже ви потрапили на потрібний канал. До речі, тут же ви зможете ознайомитися з новинами сталкерського модингу, оглядами і модифікацій на сталкер, цікавинками за постапокаліптичними всесвітами та багато іншого. І, звичайно, активне посилання в описі під відео. Долучайтеся, сталкери України. Після багатьох років розробки та тестування гри Survarium, девелопери з компанії Vostok Games, це, до речі, вихідці із GSC Game World, вони вирішили закрити гру, зачинити сервери. На самому ж сайті гри вказано, що існування гра та сервери вже припинять 31 травня у 23:59 по київському часу. Ну або вони вже відключені, якщо ви дивитесь улітку. Для тих, хто забув, нагадую, а хто не знав, розповідаю. Ну так от. Плани запуску фрі-ту-плей ММО-шутера Survarium стало відомо ще близько 10 років тому, тобто це в квітні 2012 року. Розробники планували створити розрахований на багато користувачів шутер в постапокаліптичному світі. Так, знову постапокаліпсис. Але при цьому вони не планували обмежуватися лише чорнобильською тематикою. Вони хотіли приділити увагу і іншим екологічним катастрофам. А от уже влітку 2013 року, через рік, розпочалося закрите бета-тестування Survarium. А ще через рік проєкт перейшов до етапу відкритого бета-тестування. Згодом навесні 2015 року відбувся реліз гри, але релізна версія вона так і не отримала перший порядковий номер, а пропонувалася в Steam на умовах раннього доступу. Ну а потім в 2017 році виходила лише версія 0.50, і до свого закриття гра так і не вийшла з раннього доступу. На жаль. Тим не менш, розробники подякували шанувальникам за їх підтримку та пообіцяли, що будуть працювати та створювати новий проєкт, а може й проєкти. Шкода, так, розумію, проте, побажаємо їм успіхів. Sony провела презентацію для інвесторів та повідомила, що вона припинить випуск та підтримку ігор вже в 2025 році до 2025 року, але це стосується саме PlayStation 4. У своєму звіті компанія повідомила, що PlayStation 5 випередила показники продажів PS4 в перший рік після виходу, але потім опустилися нижче за показники PS4 в другий рік. І за словами Sony, це сталося якраз таки через обмеження поставок. Проте компанія очікує, що найближчим
найближчим часом PS5 знову омине PS4 і описує проблеми з постачанням PS5 як головний пріоритет, який компанія прагне вирішити. І також компанія Sony повідомила, що PS4 вона зберегла найкращу довговічність серед усіх консолей серії PlayStation. Ну дивіться, ще у 2021 фінансовому році на PS4 припадало 65% доходу, які вони отримали від PlayStation Store, і це все порівняно з PS5, яка видавала всього 35. Звичайно, ця проблема частково вона і виплила через те, що слабке постачання PS5. І навіть зараз більша кількість гравців все ж таки використовує PS4. І оскільки навіть зараз PS4 дуже прибуткова, адже багато ігор подаються через цифровий сервіс PS Store, то припиняти, скажімо так, підтримку PS4 та, може, навіть продаж їх, ризиковано. Тому що проблеми із постачанням PS5 ще не вирішені. І коли вони будуть повністю вирішені, ніхто не знає. Ну що, друзі, вітаю! Спільнота підтвердила, що Steam Deck вже підтримує більш ніж 3000 ігор. Вже зараз відомо, що 1565 ігор мають відмінну працездатність, яких підтвердила Valve. Та ще 1535 ігор, які, доволі іграбельні, але все ж таки потрібно доробити та оптимізувати. Причому тут дуже комедний список, адже деякі такі нюанси в іграх, вони можуть стосуватися як і AAA проєктів, так і інді. Тож тут, скоріш всього, питання не до Steam Deck, можливо, трошечки, а й до оптимізації самих ігор, тобто до розробників. І, до речі, нещодавно на Steam Deck запустили навіть чинний MMO-хіт, це Final Fantasy 14. Тож, 22-й рік у ігровій індустрії поки можна сміливо назвати центровим довкола, звичайно, крутезного ПК, міні-ПК чи портативного ПК від Valve. Тобто так, Steam Deck. Особливо на фоні рідкості релізів ігор, а також їх перенесення і тощо. Ubisoft продовжує виконувати свій план і кожного року додавати по 4 нових оперативників у Rainbow Six Siege. І хоч подекуди вже все ж таки чутно деякі скарги, що оперативників дуже багато, та те, що їх гаджети стають чимраз менш реалістичними, тим не менше людей, яким це подобається, багато. Тож вже з 7 червня, починаючи з операції Vector Glare, у нас з'явиться майстер димових завіс, і це в нас Sense. Що ж, Sense у нас стане оператором атаки і з доволі дивним набіром характеристик. Це 3 одиниці захисту і 1 одиниця швидкості. Взагалі такі параметри більш властиві оперативникам захисту, а у нападників переважно зустрічаються в бійців із щитами. Та саме ним Sense похвастатися не може. А от чи може, то це крутецькою системою постановки димових завіс під назвою Row. Це таке моноколесико, яке ви випускаєте по прямій, а воно за собою залишає непроглядну тонку димову стінку, і яка тримається приблизно секунд 10-12. Дуже крута тактична приблуда, яка дозволяє нам розділити приміщення надвоє та провести необхідний маневр. Звичайно, під прикриттям диму. Ймовірно, вводячи Sense, розробники хочуть закрити одразу 2 проблеми. По-перше, це відсутність здібностей, що дозволили прицільно покривати помітні шматки локацій для наступу чи відступу. А друге, це вкрай низьку популярність оперативника захисту Warden. Його рідко беруть через ситуативність використання гаджету, який дозволяє бачити повз дим. Тож тепер Warden знадобиться. І тепер найцікавіше. Якщо ви фанат Valorant або іноді граєте в нього, то ви можете запідозрити тут щось дивне та схоже. Схожі за своїм виглядом та тактикою застосування диму є Valorant у героя Viper. А прямого відповідника ми з вами можемо побачити у герої Фенікса, з його вогняною стіною. Проте здібність Sense не є єдиною схожістю нововведень сезону на Valorant. У тому ж Rainbow Six Siege також з'явиться стрільбище, який фани просили майже з початку релізу гри, тобто 7 років поспіль. А там ви зможете як слід прокачати свої навички стрільби. А наразі, друзі, в мене для вас на сьогодні все. І підписуйтесь на мій новий ігровий канал. Там будуть у нас круті кепські стріми. А з вами, як завжди, був Human і, як завжди, кайфової вам гри. І дякую за вашу підтримку. Все буде Україна. Так, живучий падла. А тут треба квапитися чи ні? Отут лут.